Доброго здоров'я! Усей час, спозад доста об'єктивної причини, спозад російської інвазії в Україні, усилився наново тренд вимітувати свого медіапростора ушитко російською, вимітувати свого персонального живота ушитко російською. Я вам повім так, російський язик мав доста читавий вплив і на нашу просту бесіду теж. І у цьому відео я хотів би розказати вам за то, які слова у нас направду суть російськими пожичками. І це ті слова, котрі чую скоро кожен день від простої нашої челяди. Та й котрі слова лише визирають російська пожичка, а насправді суть нашими рідними. Просто в процесі еволюції язиків обсталися і у нас, і у росіян, і у других слов'ян теж. Перед тим, як будемо позирати на сам список, мушу вас заварувати. Ось цим відео я ніяк не пробую вам розказати, як мож, а не мож говорити. Ви маєте свою голову на плечах, гонитеся дорадити самі. Тільки я хочу лише викласти фактичну ситуацію, ось котре слово направду було позичено, а котре ні. Що з ним далі робити? Самі думайте. Слова позичені із російського язика. Тільки ще мушу повісти, що такі слова, як, наприклад, телевізор, дистанційка, холодильник, не будуть у цьому спискові. Бо вони не замістили ніяке наше слово. І ці слова прийшли з новими предметами, на котрі у нас свого слова ще не було. Завто їх у цьому спискові не буде. А в цьому відео хочу направду розказати за ті слова, котрі витручали геть дещо наше, котрі замістили наше слово. Такое, наприклад, казати «конечно» замісто нашого «напака як», «якраз ож» і це російська пожичка. Казати «постоянно» замісто нашого «фурт», «угай», «наухтема» – це російська пожичка. Казати «здання» замісто «хижа», «авадюм» і це російська пожичка. Казати «да» замісто наших «айно», «йо», «гей» – то є російська пожичка. Казати «стрічатися» у значенні «ходити разом», коли хлопець з дівкою ходить, то російська пожичка. Казати «моя дівушка» замісто «моя дівка», «фраїрка» то російська пожичка. Казати «дєдушка» авать «бабушка» замісто наших «дідик» та й «бабка» то російська пожичка. Казати «пашлі» замісто нашого «пойме». Казати «шутка» замісто «фігля». Казати «надіжно» замісто «безумно». Казати «хуже» замісто нашого «гірше». Казати «комната» замісто «хижа». У нашій бесіді хижах основалося і на цілий дім, і на малу комнатку. Казати «молодіж» замісто «моложава», авать «молоді». Казати «конфета» замісто «цукор», авать «цукрик». Казати «хлопати» замісто наших плескати, авать тапшати. Казати «суп». Суп теж є російською пожичкою. У нас казали поливка, левеш, дзяма, сербанка, но не казали суп до совітського часу. Казати «утюг» теж позичено. У нас уже в той момент казали «біглязь», «вошулю», «тиглазю». Та й много-много других слів. Я тільки розказав раз лише за ті, котріся такий нараз мечуть у очі. Слова, що лише визирають російські, но історично вже були в нашій бесіді. Уважуйте, ось подекотрі слова могли міняти своє значення спозад влива російського язика. А ким май у молодих людей? Приклад можемо взяти слово «фраєр», котре у нас означало просто хлопця, з котрим ходить дівка. Казалося, і семі фраєр. Правда, вже тепер молоді люди у нас будуть знати значення цього слова лише таке, котре прийшло з російської тюремної культури. Слово «держати» не є російською пожичкою. У нас воно теж було. Просто географічно у нас є розділено аж так, де кажуть «тримати», а так, де лише «держати». Слово «іскати» не є російською пожичкою, є нашим. Просто тепер є менш популярним. Слово «глядати» є універсальною. «Іскати» менш де кажуть. Слово «смотріти» теж не є російською пожичкою. Уже тепер воно у нас на Подкарпаттю почти не стрічать, но ще доста твердо обстало, наприклад, на Лемковині. Слово «свадьба», авать «свадьба» не є російською пожичкою,
а є просто старим слов'янським словом, котре обсталося і у нас, і у других слов'ян теж. Слово «нєт», якої у фразі «нєт, я не хочу це їсти», є регіональним і рідним про Закарпаття, наприклад, у моєму діалектові теж. Слово «вопрос» доста чекано є в ужанському діалектові, де не звідаються, а й просяться. У других містах воно було скорше книжним. «Іда» так само нашує є «ідіння». «Що» є теж рідним словом про Закарпаття, просто май архаїчним. Слово «що» у мене на Боржаві уже є май свіжу форму. Давно май теж казали «що». Латинські місяці, такі як януар, февруар, марець, апріль та й так далі, прийшли до нас з латинського язика через язик мадярський задовго до того, як могли ми контактувати з російською бесідою. Даже воздух є нашим словом. Туй усей шор буде ще йти повно старий лексик, такої як вредний, вкусний, бистрий, суета, судьба, поняти. І це все теж наше, а не позичене з російського язика. Вислідка. Російський язик, безумовно, мав читавий вплив і на бесіду Закарпаття теж. А й бо усей час маєте дяку видверичи від себе російський вплив, виверичи якусь російську лексику свого язика, та дуже вас прошу, натягніться в словник, а вать позвідайтеся якогось вошколеного челянника, обисте нагоду не вивели дащо своє, рідне. А на сьому раз видав конець. Красно вам дякую, майтеся.